Переговори з Російською Федерацією будуть. Які умови може висунути Україні Дональд Трамп? Щодо України, думаю, як мінімум дві речі, от, які ми дійсно можемо прогнозувати. Вже різні засоби масової інформації почали описувати неймовірний план Дональда Трампа. Ось, наприклад, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що найближчим часом, швидше за все, цей план з'явиться. І там будуть дати припинення вогню. Отже, витоки, які з'являються в американських виданнях і деяких європейських, це відображення цієї роботи. Тому деякі речі достатньо прогнозовані. Хоча Трампа і називають непередбачуваним, багато речей є достатньо передбачуваними. Як, наприклад, протекціоністська політика Трампа. Про це багато пишуть. Це економічна політика. Щодо зовнішньої політики теж відомо, що головним пріоритетом буде все ж таки не Україна, а Китай. Щодо України, я думаю, ну, як мінімум дві речі можна дійсно спрогнозувати. Це те, що він буде ініціювати переговори. Це підтверджують майже всі джерела. І це дуже помітно. По заявах самого Трампа він постійно про це говорить. Є навіть деякі різні інсайти про те, що Трамп хоче стати лауреатом Нобелівської премії миру. Подивимося, що з цього вийде. Але, коли була його промова після перемоги на виборах вранці 6 листопада, прозвучала показова фраза. Він сказав, що хоче зупинити всі війни у світі. Важко насправді це уявити, але те, що по Україні він робитиме кроки, у мене вже немає от жодних сумнівів. Він буде ініціювати переговори. Мирного плану Трампа офіційно не існує, але ключові ідеї дуже зрозумілі. З високою вірогідністю те, що Трамп і його команда пропонуватимуть припинення війни, на жаль, по лінії фронту. Інша річ, що стабільної лінії фронту немає. Чи погодиться на це Росія? Насправді, я далеко не впевнений. Але ідея така є. Крім того, як бонус Путіну, щоб він припинив війну, можуть закрити тему членства України в НАТО, як мінімум на термін президентства Трампа. Це теж, до речі, достатньо вірогідно, і нам до цього треба готуватися, шукати контрстратегію, тому що гарантії безпеки для нас важливі. І в Штатах це теж знають. І думаю, що одна з ідей, яка озвучується, що нам будуть пропонувати постачання зброї як гарантію безпеки, а також хай Європа візьме на себе роль гаранта. Це теж достатньо вірогідно. Але нам треба буде, скажімо так, не те, щоб вимагати. Вимагати, насправді, нам важко від Штатів. А аргументувати, пояснювати, що гарантом безпеки мають бути саме Сполучені Штати. Хоча приблизно в такому вигляді, як вони це виконують, я не знаю, там щодо Японії, Південної Кореї, Ізраїлю чи Тайваню. Вийде чи ні, от це насправді питання відкрите. Але самі переговори будуть з високою вірогідністю. Ну і ще одна річ, яку можна теж прогнозувати, це зміна формату воєнної допомоги Україні. Це буде допомога в кредит. Частіше за все кажуть про ленд-ліз, тому що ідея ще з 22-го року, і у республіканців вона, до речі, дуже популярна. І сам Трамп казав про це, до речі. Давати нам безоплатну допомогу і в тих обсягах, як раніше, скоріше за все, вже не будуть. Тут теж треба готуватися. І також з високою вірогідністю нам можуть обрізати бюджетну фінансову допомогу або надавати її знову таки в кредит. От приблизно те, що можна прогнозувати від Трампа. По інших речах, по деталях поки казати насправді ще зарано. І я думаю, що навіть в тих ключових ідеях, про які я казав, спроба швидко досягти миру в Україні наштовхнеться на величезні перешкоди у вигляді жорстокої агресивної переговорної позиції Росії. Тому Трамп і його команда, а я думаю, через певний час зрозуміють, швидкого миру не буде, а будуть складні, важкі перемовини, в яких результат не буде гарантований. Китай для Трампа буде все ж таки головним пріоритетом. По Ірану, скоріше за все, теж буде жорстка політика. Щодо Росії, зараз поки що те, що ми бачимо, це така статусна гра, коли, наприклад, Путін не привітав Трампа напряму, як зробила велика кількість міжнародних лідерів, і наш президент, і Сі Цзіньпін теж зателефонував, а Путін ні. Цікаво, як Трамп насправді до цього поставиться. Деякі, до речі,
Джерела кажуть, що Трамп ретельно стежить, хто його привітав, а хто ні, зокрема, хто зателефонував. Як пожартували в якому з російських телеграм-каналів, привітав на третій годині промови на Валдаї. Путін хоче бути горою, до якої прийде Магомед на ім'я Трамп. З одного боку, на Валдаї прозвучали компліменти на адресу Трампа, а з іншого боку, відверта, як і раніше, агресивна антиамериканська риторика. Трамп може стати другом Путіна, якщо тільки він стане на позицію Путіна. Але все ж таки він має відстоювати національні інтереси Америки. І коли Трамп був перший раз президентом, власне, в цьому і була проблема. Тому що Трамп щиро хотів домовитися з Путіним, але не вийшло, тому що Путін не хотів йти на жодну поступку. Врешті-решт відносини між Сполученими Штатами і Росією під час першого президентства Трампа тільки погіршилися. Зараз, я думаю, теж буде дуже непроста історія. А я нагадую, вкотре, в кожному стрімі, нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку. Ми залишаємо на ваш розсуд, хорошу чи погану. Ми не будемо вас сварити за погані вподобайки. Навпаки, якщо ви ставите багато поганих вподобайок, ми аналізуємо це і розуміємо, що ми робимо щось не так, що нам треба виправлятися. Ну, якщо ваша ласка, не ставте, будь ласка, дуже багато поганих вподобайок. Також в описі до цього відео є посилання на наш телеграм, де ви завжди будете в курсі всіх подій. Підпишіться, будь ласка, на нас і там.